солі. З погляду теорії електролітичної дисоціації, солі – це речовини, які під час дисоціації розпадаються на катіони металів та аніони кислотних залишків. Пам'ятаємо, що катіони – це позитивно заряджені частинки, а аніони – це негативно заряджені частинки. Загальна формула солей – MnAm, де M – це метал, А – це кислотний залишок, а N і M – це індекси, які ми виставляємо в залежності від валентностей відповідного металу та кислотного залишку. Розрізняють такі типи солей – середні, кислі, основні, подвійні, змішані та комплексні. Середні солі – це продукти повного заміщення атомів гідрогену на атоми елемента металу в молекулах кислот. Прикладами таких солей можуть бути калій-сульфат, натрій-карбонат, калій-фосфат. Кислі солі. Кислі солі – це продукти неповного заміщення атомів гідрогену на атоми елемента металу в молекулах багатоосновних кислот. Прикладами таких солей можуть бути натрій-гідроген-карбонат, калій-гідроген-сульфат, натрій-гідроген-фосфат. Така сіль, як талій-сульфат – це сіль білого кольору без запаху і смаку. Її використовують для боротьби з гризунами, бо сполуки цього елемента дуже отруйні. Крім солоних і гірких, є ще й солодкі солі, наприклад, солі берилію, плюмбуму. Так плюмбум-2-ацетат називають свинцевим цукром, бо він має солодкий смак, але куштувати його не можна, оскільки він дуже отруйний. Кислі солі можна добути неповною нейтралізацією багатоосновних кислот основами. Також можна дією відповідних кислот на середні солі і гідролізом солей, утворених слабкими багатоосновними кислотами. Приклади таких реакцій ви можете розглянути на цьому слайді. Кислі солі виявляють властивості кислот. Незаміщений атом гідрогену в них може заміщуватись з утворенням середніх солей. Наприклад, задіяний на натрій-гідроген-карбонат, лугу, реакція відбувається за ось таким рівнянням. Основні солі – це продукти неповного заміщення гідроксильних груп у молекулі багатокислотної основи або амфотерного гідроксиду на кислотні залишки. Прикладами таких солей можуть бути магній-гідроксохлорид, цинк-гідроксохлорид та купрум-2-гідроксосульфат. Основні солі добувають неповною нейтралізацією багатокислотних основ або амфотерних гідроксидів кислотами. Також дією основи на сіль цієї самої основи і гідролізом солей, утворених слабкими багатокислотними основами. Ось ці реакції. Основні солі, подібно до основ, здатні реагувати з кислотами з утворенням середніх солей. Наприклад, задії на магній гідроксохлорид хлоридної кислоти утворюється магній дихлорид за рівнянням реакцій ось цим. Подвійні солі – це продукти заміщення атомів гідрогену в молекулах кислот на атоми двох елементів металів. Прикладами таких реакцій можуть бути солі калій-алюміній-сульфат-6, калій-натрій-сульфат-6. Подвійні солі можна добути нейтралізацією будь-якої багатоосновної кислоти двома основами або за одночасної кристалізації різних солей. Змішані солі – це середні солі, в молекулах яких атом елемента металу сполучений з двома різними кислотними залишками. Прикладом такої солі може бути хлоридне вапно, кальцієва сіль хлоридної і хлоратої кислот. Комплексні солі у своєму складі мають комплексний аніон або катіон, наприклад, гексаціаноферат 2 калію, гексафтор алюмінат натрію, хлорид гексааквааллюмінію. Такі солі можуть одночасно містити комплексні катіон і аніон. Ось приклади. Залежно від природи, солі можуть реагувати з іншими солями, кислотами, основами, ангідридами, металами і речовинами, з якими вони утворюють нові сполуки.
Ось приклади таких реакцій.